Шановні науковці, викладачі, здобувачі освіти, вітаємо вас із відкриттям 4-ї міжнародної науково-практичної конференції студентів та молодих вчених «Освітні і культурно-мистецькі практики в контексті інтеграції України у міжнародний науково-інноваційний простір в умовах воєнного часу» у нашій Хортицькій національній академії. У програмі конференції передбачено виступи на пленарній частині та 8 тематичних секційних напрямів роботи. Висловлюємо надію, що ваша участь у конференції сприятиме плідній дискусії, обґрунтуванню пропозицій та прийняттю рішень у сфері освітніх і культурно-мистецьких практик в контексті інтеграції України у міжнародний науково-інноваційний простір в умовах воєнного часу.